Я считаю, що це по площадному свинство, образно кажучи. Це говорить про те, що люди використовують свої службові повноваження, понятно, яким чином. Тільки я хочу вам також сказати, бо ви ж є представником громадськості, да? І ми ж з вами пам'ятаємо великий зал, такі кресла, я на трибуні, ви в залі і так далі, тому подібне. Тільки сьогодні нас шестеро в обласній раді. І навіть якби ми тут із штанів вискакували, останнє призначення керівника водоканалу, це приклад, яскравий приклад. І далі по тексту. Імені вони нічого зробили, громадськість поставили. І далі по тексту, от і все.